чому вони хочуть звинуватити Михайла Саакашвілі, нібито в державному перевороті. Насправді це переворот свідомості, про що говорив Михайло. Це прийняття нових правил, скасування недоторканності, антикорупційний суд, новий виборчий закон, закон про імпічмент. Саме через ці вимоги людей зараз сажають, людей дискредитують і людей намагаються залякати. Ось таке є обличчя сьогоднішньої влади, друзі. Друзі, ув'язнення Михайла – це ув'язнення України. Свободу Україні! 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 Назад, вже попередити? Ваше знаєш. Друзі, нас сотні тисяч, нас мільйони. Я вітаю усіх. Слава Україні! Героям слава! Будемо починати, друзі, традиційно почнемо з гімну України. Пам'янути всіх тих героїв, які загинули за волю незалежності України.